На події більш ніж 70-літньої давнини зараз українці дивляться, проводячи паралелі з подіями на сході країни. До Дня пам'яті та примирення, вшановуючи перемогу над нацизмом, в Ужгороді провели благодійний концерт. Збирали кошти, аби допомогти закарпатцям у зоні АТО. Кількагодинне святкове дійство містянам та гостям Ужгорода подарували артисти обласної філармонії, художні колективи краю, а також студенти й учні мистецьких навчальних закладів. Так вийшло, що ми розпочали цю урочистість. У нас сьогодні була українська тематика, адже у нас держава Україна. Країна в нас єдина. Я думаю, що це дуже сьогодні актуально, тому що вже десь є такі люди, які давно заскучали за духовою музикою і десь з приємністю слухали сьогоднішній наш концертний виступ. Я думаю, що ми показали якби танець, і людям це подобається, і може на АТО ми збираємо гроші, і люди може здають якусь копійку, допомагають АТО. Я дуже рада, тому що треба допомогти нашим воякам. Вони нас захищають, і ми маємо чимось допомагати їм. Провели захід за ініціативи президії Закарпатської обласної ради профспілок. Окрім вшанування тих, хто постраждав у Другій світовій війні, на концерті також збирали кошти для військових 128-ї гірсько-піхотної бригади. Подібні дійства відбулися і в інших районах області. Я пишаюся тим, що на членів профспілки працівників культури особлива місія, бо це вони своєю музикою, своїми акціями згуртовують довкола цих заходів наших краян. І ці заходи також допоможуть нам згуртувати людей довкола одного, що нема нічого ціннішого, як мир. Насолодитися музикою та танцями артистів, а заодно й зробити добру справу, зібралося понад сотня мешканців Ужгорода. Усі виручені кошти організатори передадуть на потреби закарпатців у зоні АТО.